Як раніше, хочу ходити з тобою зараз і слухати найніч, як ти читаєш казки. Хочу святкувати з тобою дні народження. Я знаю, що ти скоро повернешся. І я почитаю тобі той вірш, який я писала тобі, ще ми зустріли. Чекаю тата і чоловіка. Уже другий рік. Буде у квітні місяці 2 роки, як вони перебувають в полоні. Ми про них теж нічого не знаємо, звісток не отримуємо. Якщо за чоловіка хоч трішечки були новини, то за тата взагалі нічого немає. Вони перебували разом в одному батальйоні, одна бригада. І теж місце, де вони попали в полон, вони були разом на момент захоплення в полон. Ми чекаємо наших захисників. Кожна родина, кожен українець бореться за те, щоб повернулись наші бранці. Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Ми чекаємо на нашого брата з полону. Він був поранений та потрапив в полон ще з 29 червня 2023 року. І досі ми знаємо, що він в полоні, і більше нічого. Нашою бригадою за 2 роки було поміняно всього 8 чоловік. Мій чоловік з 4 квітня 2024 року буде 2 роки, як він знаходиться в полоні. Його захопили в Маріуполі. І, на жаль, про нього взагалі немає ніякої інформації, ми живемо у невідомості.